В Івано-Франківську оновлюють дорожню розмітку. В першу чергу на пішохідних переходах. Для цього з міської казни виділили більше 2 мільйонів гривень. У списку заявлено 22 вулиці міста. Починаючи з 21 травня, комунальникам вдалося повністю зробити вулицю Васюка, а також частину Коновальця в районі супермаркету «Велмарт». У профільному управлінні запевняють, матеріали є, документи готові. Потрібно тільки оголосити відповідні тендери і очікувати сприятливої погоди. За попередніми підрахунками, для проведення необхідних тендерних закупівель необхідно ще 6,5 мільйонів гривень.